Кікімори та сітки для солдатів плетуть волонтери по всій країні. Маскувальний одяг, той, що видає Міноборони, швидко зношується і за кольором не дуже зливається із степами Сходу. Тож волонтери своїм коштом купують матеріал, кроють, шиють і везуть одяг для наших бійців на фронт. А тим часом військові тиловики рапортують, що забезпечують усім необхідним підрозділи на Сході. Нині таких маскувальних костюмів бійці української армії потребують найбільше. Адже все, що мають у запасі, це старі радянські пластикові сітки. Я знайшла собі чудесне заняття. Я пліту маскировочні костюми для снайпера української армії. Переселенці зі Сходу, заручившись допомогою київських волонтерів, почали плести кікімори для снайперів, аби ті щезали з поля зору ворога. Це такий простий вузолчик. Лише за 3 тижні жінки виготовили 20 маскувальних костюмів кікімор і передали їх у зону АТО. Ну, це у нас джутові мішки. Один повний комплект за день ми плетемо. Це така накидка для винтовки, для це штани, куртка з капюшоном. Фабричні костюми коштують 600-800 гривень, і їх колір, стверджують волонтери, геть не підходить до степової місцевості Сходу. У після першого подарунка українським солдатам прохань зробити ще сотні. Жінки працюють зранку і до пізньої ночі. Ми бачили тільки те, що могли купити американського, європейського, німецького виробництва. А це фактично, скажімо так, наша альтернатива тим спеціально розробленим дорогущим костюмам. Ось десь отак це працює. Як бачите, не дуже видно. На виготовлення одного костюма витрачають кілька днів і 10 мішків. Один вартує 5 гривень. А, приміром, ось таку сітку для маскування плетуть у кілька рук близько тижня. Не потрібен ніякий опит в цьому. Плітаємо, головне не допускати прямих ровних ліній і каких-то п'ять одного цвіта. Офіцер запасу, який пропрацював в українській армії 10 років, а нині перевозить спорядження для бійців у зону АТО, розповідає, від таких костюмів залежить життя солдата. Цей костюм буде добре працювати. Чим він добре працює? Він обирає повністю очертання людини. Тобто, сливаясь, рядом знаходясь небольшими кустами, на місці виглядить як якийсь кустик, якийсь холмик. Вещь дуже практична, тобто вона по собі весу не має, легко упаковується і при необхідності може звернутися в будь-якого роду компресійний мішок. Такий захист для українських снайперів знадобиться лише до першого снігу, адже тоді кікімори побіліють. Зараз варіант якраз після літа, після осені вижені трави і коричневого ґрунту. Ну а поки що волонтерам бракує матеріалу для такої роботи, робочих рук та теплого приміщення. Ганна Цапик, Андрій Романок, Спецкор, 2+2.